Вітаю, шановні дослідники! Сьогодні співробітники Науково-технічної бібліотеки Дніпровського національного університету залізничного транспорту підготували для вас розгляд надзвичайно цікавої методики роботи з профілем автора в системах Web of Science та Pablons. А саме, як підтвердити авторство переліку публікацій науковця. Запропоноване відео продовжить знайомити користувачів з сучасними цифровими ресурсами, інструментами і можливостями. Зараз ми знаходимося на сайті Науково-технічної бібліотеки. В блоці «Науковця» шукаємо вкладку «Вчені ДНУЗТ» «Web of Science», розкриваємо її та активуємо інтерактивний список імені показчик публікаційної активності науковців університету «Web of Science», який оновлюється працівниками бібліотеки один раз у квартал. Тут для кожного автора-науковця відображена кількість документів та індекс Хірша для цієї бази. Якщо ми перейдемо за посиланням, то потрапимо до сторінки Web of Science, де для обраного автора відображена сукупність всіх документів у цій базі. Бачимо кількість документів, індекс Хірша. Як ми отримали такий результат? Перейдемо до пошуку за автором. Пишемо прізвище, ініціали, пошук, отримуємо результат. Бачимо, що у потрібного автора є декілька кластерів. Виділяємо їх та дивимося об'єднаний результат, натиснувши на цю кнопку. Отримали таку ж сторінку, як і за посиланням. Для того, щоб інформація про вас як вченого була актуальною, обов'язково потрібно ввести свій профіль, редагувати та оновлювати в ньому інформацію. Якщо авторство ваших публікацій буде підтверджено, то навпроти прізвища буде ось така зелена галочка. Та при пошуці за прізвищем буде знайдено лише один запис, підтверджений. Це я покажу вам трохи пізніше. Отже, розглянемо алгоритм підтвердження авторства на прикладі профілю Горбової Олександри Вікторівни. Переходимо до Web of Science та обов'язково входимо в систему під своїм ім'ям та паролем. Далі переходимо до нового інтерфейсу та обираємо пошук за автором. Пишемо прізвище, першу літеру імені та зірочку для збільшення результату пошуку. Бачимо результат. Продивляємося та обираємо потрібні кластери. Нажимаємо «Подивитися об'єднаний результат». Далі обираємо «Заявити про авторство». В цьому віконечку попереджають, що перш ніж підтвердити право власності, вам потрібно зареєструвати новий обліковий запис Pablons або увійти до цієї системи, використовуючи своє ім'я та пароль до Web of Science. Обираємо «Продовжити запит на право власності». Далі, або реєструєтеся, заповнивши анкету, якщо ви вперше в системі, або якщо у вас вже є реєстрація Web of Science, EndNote, Researcher ID, потрібно увійти до системи, використовуючи цей логін та пароль. Далі, система пропонує зі списку обрати публікації, які належать вам. Та натиснути «Імпортувати обрані публікації», щоб продовжити. Далі, запит на авторство надісланий до Web of Science. На цій сторінці відображені всі публікації, які ви тільки що об'єднали та додали до профілю Pablons. Натиснувши на це посилання, можна переглянути та змінити дані публікації, які Pablons надіслав Web of Science, щоб оновити ваш запис автора. Зверніть увагу, що зміни відбудуться протягом тижня. В нашому випадку це відбулося на 5-й день. Тепер подивимося, як змінився наш профіль у Web of Science.
перейдемо до пошуку за автором, пишемо потрібне прізвище та ініціали, і далі бачимо результат пошуку. Тепер всі публікації знаходяться в одному запису, і авторство цих публікацій підтверджено. Мене звуть Тетяна Щербатюк, і я зі своїми колегами бажаю вам творчих успіхів і будьте здорові! До зустрічі!